Доброго дня, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За останню добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусу. Станом на 10.45 15 квітня в області 36 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них троє одужало, два летальні випадки. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 35 випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено ще 392 випадки COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 15 квітня в Україні 3764 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. З них 143 пацієнта одужало, 108 летальних. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю, залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Жодна особа нині не перебуває у закладах, які визначені для обсервації на Хмельниччині. Про це на брифінгу щодо розповсюдження COVID-19 на території області сказав перший заступник голови облдержадміністрації Роман Примуш. Загалом 239 людей готові прийняти на обсервацію у трьох закладах Хмельниччини. Перелік місць затвердила обласна комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Зокрема, самоізолюватись можна у санаторії Райдуга у Волочиську, територіальному центрі «Турбота» у Кам'янці-Подільському та рекреаційному центрі «Берег Надії» у Головчинцях Летичівського району. Останній займає частину приміщення дитячого табору «Чайка». Тут побувала знімальна група «Суспільного». Рекреаційний центр «Берег Надії» у Головчинцях розташований посеред лісу та функціонує з 2008 року. Раніше заклад працював як оздоровчий центр Хмельницького управління соціального захисту населення для незахищених та малозабезпечених верств населення, каже директор центру Андрій Гулько. Додає, нині центр тимчасово перепрофілювали на заклад обсервації. Тут готові прийняти на ізоляцію 79 людей. Якщо це не пільгові категорії, не соціально незахищені люди, то вони будуть платити тільки за харчування, це в розмірі 105, в районі 105 гривень в середньому чотириразове харчування, проживання буде безкоштовне. От. Якщо це люди верств незахищених, тобто особи з особливими потребами, люди пільгових категорій всі, ті будуть харчуватися і проживати безпосередньо за рахунок Хмельницької міської ради. Медичний персонал повністю забезпечений усім необхідним на тиждень безперебійної роботи, каже медсестра рекреаційного центру Ольга Савалюк. Додає, у комунальній аптеці зарезервовано на потреби центру медичних засобів ще на 3 тижні. Ми оснащені і засобами індивідуального захисту, тобто маски, рукавички, є дезінфікуючі засоби для обробки рук, для обробки інвентаря, для обробки підлоги і так далі поверхонь. У нас будуть люди здорові, практично здорові, в яких не повинно бути ніяких ознак захворювання. А якщо вони в разі їхньої появи, то обов'язково повідомляємо лікаря, повідомляємо начальство, директора і повинні цих людей ізолювати. У центрі обладнали ізоляційний бокс з 2 кімнатами з окремим виходом, санвузлом та всім необхідним для тимчасового перебування на карантині, додає директор закладу Андрій Гулько. Якщо в разі медичний персонал виявить будь-які з ознак можливих захворювань, відразу того пацієнта, скажімо так, чи відпочиваючого обсервації, буде поміщено в ізоляційний блок, де він буде проводити максимально короткий термін часу в зв'язку з тим, що відразу буде повідомлятися, скажімо, управління охорони здоров'я міста Хмельницького, і за ним відправляють відразу швидку допомогу, які будуть транспортувати їх потім в інфекційну лікарню міста Хмельницького. Продуктами харчування центр забезпечений на тиждень перебування при 100% заповненні людьми, каже завідувачка господарством Алла Поліщук. І крупи, макарони, ковбасні вироби, м'ясо, печінка, яйця, молочна продукція забезпечені повністю всім. Молочні продукти беремо на Держнянському маслозаводі, продукцію круп'яну, овочі, фрукти беремо в поставщика в Летичеві. Хліб закупляємо також в Летичівського виробника.
Зараз у центрі працює 17 осіб. Якщо усі 79 місць на обсервації будуть заповнені, місто додатково забезпечить центр трьома лікарями і трьома медсестрами для цілодобового чергування, каже Андрій Гулько. Так, кількість працівників, які в мене зараз є, вона достатня для забезпечення належних умов проживання, тобто і харчування, і проживання. Просто медичний персонал у нас трошки скорочений штат в зв'язку з тим, що не було такої необхідності цілодобового спостереження лікарів і медичних сестер. Андрій Гулько додає, частину приміщення рекреаційного центру утеплюють ззовні та очікують документи на передачу їм ще двох корпусів табору «Чайка» – лікувального та скритим басейном. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У період карантину люди почали більше звертатися за допомогою до сімейних психологів. Про це розповіла практикуючий психолог Альона Маримонська. З якими питаннями найчастіше звертаються та як легше перенести карантин, дізнавалась наша знімальна група. Подробиці далі. Хмельничанка звернулася за онлайн-консультацією до психолога. Дівчина погодилась, аби знімальна група була присутня під час заняття. Як поводити себе вдома і не зійти з розуму? Як спокійно реагувати на те, що ми не можемо покидати домівки. Зараз ви бачите частину заняття. Психологиня Альона Маримонська показала нам декілька технік. Аби зняти напругу, допоможе наступна. Ручки помили, пальчиком поводили легесенько по своїх губах. Тут знаходяться певні точки, які допоможуть вам через процеси дії на пам'ять, допоможуть вам заспокоїтись. Наступна вправа є універсальною і допоможе зняти інформаційне навантаження, каже Альона Маримонська. Беремо листочки і пишемо. Мене зараз турбує те-то, те-то. І весь оцей поток ваших думок переводити на папір. Ви написали тут текст. Що ви робите? Не перечитуючи жодного листочку, ви оце рвете і викидаєте в смітник. Жодної стрічки звідси перечитувати не можна, тому що це інтелектуальне сміття, яке було в вашій голові. Альона Маримонська розповідає, що зараз у період карантину кількість звернень збільшилась. Звертаються люди різного віку. Звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома, сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Питання батьки і діти – це друге ключове питання. Ну і, звісно, є дуже мало таких звернень стосовно насилля. Насилля психологічного в першу чергу. Є категорія людей, які звертаються, тому що їм страшно захворіти. Самим актуальним є питання фінансів. Люди фінансово відчувають брак коштів. Психологиня каже, нові умови життя та ізоляція – це стрес для організму. Аби легше перенести карантин, потрібно дотримуватись декількох правил. Спільні правила можуть бути стосовно особистих кордонів, але спільна діяльність не завжди на карантині зараз може бути плюсом, тому дайте можливість кожному по-своєму справитися зі стресом. Частіше приймати ванни. Вода дуже добре вивільняє все-таки емоційний заряд негативний і очищує таким чином. Створіть 5 правил для сім'ї, які дуже ключові. Перше правило – в кожного має бути своїх 15 хвилин. Це час на себе, який рятує від багатьох моментів. Дивіться якісь фільми, мультфільми, те, чого раніше не було. Це можуть бути настольні ігри, навіть якщо ви ніколи до цього не грали. Моменти тактильних дотиків, яких так не вистачало. Обійми дійсно є порятунком від стресу. Складайте план на день, і таким чином у вас буде чітко розмежовано. От графік, по цьому графіку тоді ми їмо, а тоді займається тато, тоді мама, тоді дитина. Коли дитина така активна, дуже їй потрібно багато задач ставити, тоді вона не буде не знати, де себе діти. Тобто тут можна малювати, можна разом готувати, тісто дуже добре, да? Тому що ви щось можете разом ліпити, створювати, пластиліни, якісь фігури. Коли дитина має задачу і їй це цікаво якимось чином робити, це нові якісь дослідження, тоді їй простіше переживати стресові ситуації. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!